Це парк відпочинку у мікрорайоні Ракове, що у Хмельницькому. Подивіться, тільки горка і хатинка. Більше нема нічого. Десь більше пісочницю зробити, качельки поставити дітям такі, щоб гойдатися. Ну, туалет би бажано, звісно, теж десь тут зробити, бо батьки приходять, з дітьми сидять, діти граються і по кущах водять дітей. Я вважаю, що необхідно благоустрій, тому що для Ракова цих горочок для діток дуже мало. Мамочок збирається дуже-дуже багато. І ця площадка така невеличка, не вміщує всіх діток. Треба, звісно, освітлення нам зробити. Нема в парку освітлення, дуже багато скарг мешканців. Є старе, воно згнило в аварійному стані. Електронна петиція про благоустрій парку відпочинку, що в мікрорайоні Ракова, була зареєстрована на сайті єдиної системи місцевих петицій 2 листопада 2017 року. Вона набрала понад 500 підписів. Відповіді на неї на сайті немає. Дійсно, петиція була подана в листопаді місяці, у січні місяці вона набрала 500 і більше голосів. Так, як положенням передбачено, відділ роботи зі зверненнями громадян, зокрема я, готую лист на ім'я міського голови. Такий лист я надав наприкінці січня місяця, якщо бути абсолютно точним, то 26 січня цього року. Міський голова доручив розгляд цієї петиції управлінню житлово-комунального господарства. Ця петиція на виконавчому комітеті ще не розглядалася. Парк в Раково, він не належить Хмельницькій міській раді, він є на балансі будинку офіцерів. Військові є балансоутримувачем того парку. Про те, що говорять мешканці, ну то, звичайно, мільйони, там 10 мільйонів. Таких коштів міська рада не може витрачати на парк, який їй не належить. Ми, здається, в районі 200 тисяч витратили на омолодження видалення дерев. Окрім того, за кошти Хмельницької міської ради передбачено встановити дитячий майданчик вартістю 250 тисяч гривень. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Володимир Паламар. Новини Поділля, Центр.